Україна мала розпастися, а Янукович стати вічним президентом. Екс-регіонал, який втік до Росії, Олег Царьов вже відкрито заявив, що партія регіонів мала план розвалу України. За їхнім сценарієм, західні області повинні були від'єднати. А от втікач Янукович мав стати вічним царем-президентом. Про це зрадник розповів в інтерв'ю пропагандистам так званої «Свободної преси». Я тримав у руках документ, розроблений аналітиками партії регіонів, де розглядався сценарій довічного президентства Януковича. Було очевидно, що вибудовуючи дружні відносини з Російською Федерацією, домагаючись зростання економіки, підвищення рівня життя, все це зробити реально. За його словами, єдина загроза втіленню цих планів була одна – захід України. Адже саме західні області робили б все, щоб цей сценарій не реалізувати. І тоді виник план розділити Україну. Нагадаю, Олег Царьов – колишній регіонал, який втік до РФ під час Революції Гідності, а згодом перебрався в анексований Крим. Нині його розшукують українські правоохоронці. За даними американських спецслужб, Росія планувала зробити з Царьова маріонеткового лідера захопленої України.